Знищують окупантів, їхні склади з боєприпасами та палять військову техніку. А росіяни у відповідь на такі дії українських оборонців зганяють свою лють на мирних жителях. Безупинно обстрілюючи міста і села, про перебіг бойових дій докладніше зараз розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він на прямому зв'язку зі студією ТСН. Пане Андрію, доброго ранку. Які можете розповісти подробиці із фронтів? Доброго ранку, Святославе! Слава Україні! На Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Сили оборони відбили 26 атак ворога в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 9 атак в районах Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 13 атак. На Запорізькому напрямку сили оборони відбили 12 атак противника в районах західніше Новопокровки та західніше Роботиного Запорізької області. Водночас на Мелітопольському напрямку сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Херсонському напрямку підрозділи Сил оборони України продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро. Попри невдачі, російські окупанти не відмовляються від наміру вибити українські війська із займаних позицій. Ворог минулої доби вчинив 8 спроб штурмових дій, але отримав гідну відсіч та з втратами відступив. Українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 3 атаки ворога в районах Сіньківки Харківської області, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 6 атак російських загарбників в районах Серебрянського лісництва Луганської області, східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 12 атак противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України тут продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 87 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 1 ракетного та 26 авіаційних ударів. Здійснив 87 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також минулої доби російські терористи атакували Україну, застосувавши 17 безпілотників типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони усі 17 ударних безпілотників було знищено. Також цієї ночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши 4 ударні дрони типу «Шахет» 136-131. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 3 ударні безпілотники. Святославе. Ну і традиційно до вас запитання щодо втрат росіян у розв'язаній ними війні. Скількох загарбників вдалося знешкодити нашим воїнам впродовж минулої доби? Святославе, за добу, що минула, Сили оборони України вразили 9 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, 4 склади боєприпасів, пункт управління, 3 артилерійські засоби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 890 російських окупантів, 16 танків, 23 бойові броньовані машини, 16 артилерійських систем, 2 реактивних системи залпового вогню, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 29 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава і дякую вам за інформацію. Речник Генштабу ЗСУ Андрій Ковальов був на зв'язку зі студією ТСН про найоперативніші фронтові зведення.